ночи, и бедит Бога ради. Господи, помилуй, Слава Отцу и Сину и Святому Духові. Отче наш, що є Сину Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.